Від 19 грудня в ресторанах та кафе жодних банкетів, корпоративів чи майстер-класів. Працюватимуть заклади з 7 до 22. Виключення – новорічна ніч, коли роботу продовжать на 3 години. А от в навчальних закладах привітання Діда Мороза дозволили лише в групах та класах. Музеї працюватимуть у розрахунку одна людина на 10 квадратних метрів, а релігійні установи – персона на 5 квадратних метрів. При цьому діятимуть і попередні обмеження щодо громадського транспорту, маскового режиму та масових заходів. У такий спосіб хочуть не допустити нової хвилі COVID-19. На сьогодні в країні ситуація більш-менш стабільна. Так само, як і на Дніпропетровщині. За минулу добу 426 нових випадків, половина в обласному центрі. На амбулаторному лікуванні знаходяться 7279 пацієнтів, у стаціонарах 596. Із них на сьогодні у 21-й лікарні 150 пацієнтів, в 16-й лікарні 60, в 4-й лікарні 105, в 6-й лікарні 117, у 9-й лікарні 90, в 11-й лікарні 64 та у 6-й дитячій лікарні 10 пацієнтів. Держпродспоживслужба продовжує виявляти порушення дотримання карантинних обмежень. За минулий тиждень провели майже 6 сотень перевірок на різних об'єктах, в тому числі школах. На майже 60 зафіксували порушення протиепідемічних правил. У цих закладах не здійснюється контроль керівниками щодо своєчасної заміни паперових рушників, щодо забезпечення умивальником рідким милом, проведення інструктажів для працівників у цих закладах. Тобто такий якби зміст порушень мали у минулому тижні. Тим часом в деяких країнах населення вже щеплюють від коронавірусу. Першою була Велика Британія, розпочалась вакцинація і в США та Канаді. Україна може сподіватись на це лише навесні. МОЗ каже, вже мають чіткий план дій. В першу чергу отримають препарат люди із групи ризику. І таких нарахували майже 21 мільйон. Для них щеплення від коронавірусу буде безкоштовним. Медичні працівники є в такому пріоритеті щодо вакцинації. Окрім того, в першу чергу треба вакцинувати, ми плануємо вакцинувати наших бійців. Також це люди, які перебувають в соціальних закладах, спеціалізованих закладах, це інтернати, будинки для осіб похилого віку. Також це люди, які мають інші ризики професійні. Це і працівники освіти, і працівники Національної поліції, Національної гвардії. Світ вже перетнув межу у 73 мільйони випадків коронавірусу. Відсьогодні на жорсткий локдаун закриваються Нідерланди. Посилити обмеження збираються у Великій Британії і до нових заборон готуються в Чехії. Олена Петрученкова, новини 11 каналу.